Так, вибачаюся, тут у бумажки запутався. Так, можна починати? Це вже время чи... Да, у мене прохання, щоб ми трошки сьогодні поскоріше, бо у нас буде депутатський день, щоб там хоч хвилин за 15 ми до цього закінчили. Так, перше питання – це, мабуть, наш локдаун. У нас на сьогодні станом 4 особи померло, 86 госпіталізовано, 15 на діагностичних ліжках і 387 лікуються амбулаторно. І картинка наша виглядає таким образом. Оце ж з 5 березня. І так, не дуже оптимістично, як ви бачите. Да, да. Не дуже. Тобто вже думалось наоборот. Да. На жаль, не дуже. По області кажуть, що краще справи будуть. Тому я вчора розмовляв з обладміністрацією, вони кажуть, що найближчі дні очікується засідання Кабінету міністрів, де буде розглядатися це питання, і можливо, що нас переведуть у помаранчеву зону. От. Сподіваюся, що так воно і буде. Ми на наступній сесії, яка буде в четвер, підготували звернення до Кабінету міністрів стосовно льгот для бізнесу і свої пропозиції. І щоб був дозвіл в таких ситуаціях торгувати на ринках, які продають промислові товари. Ми вважаємо, що нічим воно не відрізняється від продуктових. Тому такий проєкт є, і ми, я сподіваюся, його підтримуємо і направимо до Кабміну. Тепер наступне питання, яке всіх, я думаю, що чекає, це подача газу. По стану на сьогодні у нас більше половини користувачів вже отримали газ. Це найбільша частина центр, Нагірна, АКЗ, Ліський, Кабельніков. Сьогодні починається Слобідка, 8 березня, Макарти. Прошу вас записати телефон нашого керівника міськгазу, який готовий вирішувати всі питання, які виникають. А що виникає? А виникають основні питання, це такі. Отам нема одного мешканця, він десь поїхав, і цей стояк там не підключається. Або там є якийсь оборожник, який виходить з собакою і нікого не підпускає, і отакі проблеми. Інколи, але вони виникають. І хочу сказати, що там, де керівники ОСББ і квартальні співпрацюють з міськгазом, там ці проблеми дуже швидко вирішуються. Тому вони готові їх вирішувати. Телефон 067-297-95-37. Іотов Павел Вікторович. Бо мені пишуть в месенджер, там, в Фейсбуці, я пересилаю йому ці смски, вони там вирішують їх. Таких питань, щоб не вирішувалось, слава Богу, не існує. Є таблички, якщо вони вам цікаві, тут скільки у приватному. Ну, дивіться, приватного сектору у нас 14243 точки. Підключено вже майже 6. Ну, майже половина, да? От. По різних районах, якщо цікаво, можете подивитися. По багатоповерховому у нас 572 дома. Підключено вже 377. Залишилось 195. Але є в деяких домах, там частково якийсь, там, якийсь стояк, або там травить газ, або таке питання є з якимось мешканцем. Тому тут у нас набагато більше підключено вже. І в вихідні дні вони будуть працювати, і я сподіваюся, що ми переживемо. Цей іспит разом організовано.
Далі. За цей час у мене з'явився новий помічник Солошенко Олександр з питань взаємодії з правоохоронними органами і по обороні. Це така посада, яка є згідно з законодавством. Він через конкурс пройшов і вже приступив другий день до роботи. Будемо цю роботу активізувати. У нас об'явлений конкурс на помічника, який теж по закону повинен бути, а у мене його досі нема, по боротьбі з корупцією. От, він тримає, так що якщо там у нас є бажаючі, будь ласка, хай приймають участь. І я сподіваюся, що ми з такою підтримкою, з такою людиною нашого міста будемо викоріняти все це. А якщо у кого є факти, то я прошу їх мені надавати. Не фейки там з Фейсбука, що ви думаєте, брешуть там. Я ж таки теж стараюсь не читати, але інколи дивлюся. А конкретні факти, будь ласка. У нас такого бути не повинно в нашому місті. Є велика проблема, я хочу з вами нею поділитися також. Проблема тендерів по виконанню различних робіт. Наприклад, ми розпочали, але з великими проблемами, ремонт доріг. Тому що провели тендер, і прийшов тільки один учасник, а другого нема. Значить, тендер не відбувся. І час пропав. Давайте новий тендер. І шукати треба, або хтось, Бог дасть чи не дасть другого. Це така процедура, вона цікава, але вона не дає працювати спокійно. Далі, по благоустрою. Тендер на ремонт нашої оцеї альтанки на березі. Жодного учасника не подали свої пропозиції. Жодного. Ремонт реконструкції набережної. Жодного учасника. Я звертаюсь до наших будівельників, які в Бердянській ще, мабуть, є. Чому ж ви не дивитесь на всі ці тендерні процедури? Чому ж ви не подаєте свої документи? Чому ж ви не хочете заробляти гроші і виконувати ці роботи? А ми гаємо час. А відділ виконкому, вибачте, не повинен якось там їх повідомити? Це називається корупція. Але у нас і тут є проблема, яку я теж хочу сказати. Є проблема у нашому відділі, в якому працюють недостатньо професійні і дисципліновані робітники, з якими ми ведемо боротьбу, щоб їх позбутися, оскільки вони неорганізовано також працюють і готують матеріали. Да. Да. Тому і тут є проблема, але це наша проблема внутрішня. Вона дуже тяжка, але ми нею займаємося. От. А от я хочу звернутися до всіх, хто працює, до будівельників наших, щоб вони дивилися і приймали участь у цих роботах. Далі. Питання. Ви бачите, мабуть, що значно більше з'явилось мусору, особливо в приватному секторі. Я теж їжджу і дивлюсь, коли зараз наші мешканці виносять зі своїх сараїв, чердаків, старі матраси, кресла, дивани, якісь тряпки, мішки цілі і дуже-дуже багато мусору. І це понятно, що це весна, і нам треба цю роботу виконувати, ми трошки не встигаємо, тому у нас є проблема про придбання комунальної техніки. Ми збираємо такі пропозиції. Зараз, я думаю, що ми сьогодні будемо розглядати з депутатами і на сесії будемо пропонувати закупити один мусоровоз. У нас є гроші в екофонді. Це визвало невеликі дискусії. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння, оскільки мова йде про те, що пропонується ці гроші не використовувати, а накопичувати їх для закінчення нашого багатостраждального колектору. Я вам хочу сказати свою позицію. Я за те, щоб ми цей колектор закінчили любим способом. У нас буде, я впевнений, перевиконання за півріччя, коли можна ці гроші використовувати. І якщо нам навіть ніхто не допоможе, нам треба усе, що ми там заробимо, вкласти в те, щоб цей вже колектор закінчити. Там треба ще десь 11 мільйонів. І на там прокладку труби, яка залишилась, і на благоустрій.
Але є в нас чудова така можливість. Я проводив перемовини з обласною радою, з головою обласної ради, з першим заступником про те, що по півріччю, щоб ми виділили своїх 4 мільйони, а вони 7, і тоді нам буде легше. І я отримав таку підтримку, і я сподіваюся, що нам краще купити мусоровоз, а потім ще за підтримки обласної ради закрити цю проблему по нашому колектору. Це буде вигідніше, мені так здається, і я чомусь сподіваюся, що депутати це ж теж підтримують таку пропозицію. Далі, я хотів би звернутися до всіх мешканців нашого міста. У нас весна, курортний сезон, та й просто всім дуже подобається жити в чистому, охайному місті. Тому я дуже прошу всіх і мешканців приватного сектору прибратися біля своїх будинків і покрасити забори, хто може, і навести порядок. До керівників ОСББ з такою ж пропозицією, до керівників комітетів мікрорайонів, до наших квартальних і для наших підприємців, і для промисловців, щоб всі навели порядок на прилеглих територіях, щоб наше місто було красивим. От сьогодні підняли питання, що у нас зі свалки здуло південним вітром дуже багато сміття, пакетів, і вони зараз там на під'їзді до міста на цьому полі. Нам треба негайно якось цю проблему вирішувати, бо на ці травневі свята люди до нас поїдуть, а в нас там жах. Тому давайте зробимо все можливе, щоб наше місто було чистим і охайним. І останнє, що я хотів би також звернутися до всіх. Спасибі всім, хто приймав участь у озелененні. Але час ще є, щоб продовжити цю роботу. Дуже багато було показано, як люди, і мешканці просто, і наші громадські організації, і багато інших формувань висаджували і дерева, і квіти, і кущі. Тому я дуже прошу цю роботу продовжити, щоб Бородянськ був красивим і зеленим. Будь ласка, ваше запитання. Якщо дозволите, продовження теми про тендери і ремонт доріг. Якщо можна більш конкретніше, якщо це можливо, коли, власне, розпочнуться роботи і на якому етапі зараз перебувається проходження тендерної процедури? Другий тендер завішений? Так, да, другий тендер завішений, але там є невелика допорогова сума, і вже оцим прибором, який називається УЯР, ями вже виконуються. Може, ви бачили? Я вже бачив. Тобто ямковий ремонт? Так. Да. А коли завершується тендер по другому? Я дату не пам'ятаю, на жаль. Ну, мені сподівається, десь через тиждень. Уточнення. Все ж таки звернулись до УЯРу, а отой сухий чи який він там холодний асфальт не пішло? А пішло, чого ж не пішло? Подивіться, біля універмагу зробили, як красиво, а потім вчора біля Чорнобильського пам'ятника там було розриття водоканалу, зробили дуже красиво. От водоканал своє розриття робить, а ми подивимося, як воно буде витримувати дорожню нагрузку. Якщо це буде так, як пишуть там в рекламі, так це для нас велика справа. Але треба подивитись, як воно буде працювати. А воно дешевше, ніж УЯР? Я не скажу вам. Не скажу. Не готовий. От я минулого чи позаминулого, я з уточненням, позаминулого разу казала про перерив, то дорога біля 16-ї школи засипано камінням, і там нічого так і не зробили. Оце ж тому ти не зробили. Але я зараз запишу ваше, як завжди, доручення, щоб їх проконтролювати. 16-ї зробили в воскресенье. Делали? Да, холодным асфальтом, водоканал. Вот это... Прямо, например, перед 16-й школой тротуарами сделали, вот этот переход. А, сделали? Да. Ну і хорошо. А, я в суботу була. Так, будь ласка, ще питання. Можна я шедень. Коли учням молодших класів дозволять йти до школи, як це дозволяється правилами карантину у червоному місті? Як нам скажуть Кабмін, так ми і зробимо. У нас попереду з вами дуже великі вихідні дні. Я сподіваюся, що до вихідних ніхто нікуди не піде. От подивимося, якщо буде Кабмін, ми будемо прислухатися. Ну, не знаю, подивимося по ситуації.
Да. Три питання. Дивіться. Перше. Старое кладбище находится в очень плохом состоянии. Я там побывал, убирал могилки своих родителей, посмотрел. Забор, который поставили, панели в некоторых местах сняты, побиты, куча мусора. Там свирепствуют бомжи, снимают металлические, да, тумбы и другие детали. В некоторых местах так заросло, да, что непроходимый лес. Вот мое предложение. Там все-таки надо, чтобы работали, ну, хотя бы 5 человек. Так, во-первых, сторожили, убирали, так, не пускали туда всякие такой, ну, бомжей и всех остальных, кто хочет поживиться. Ведь там же лежат те, кто основал город, кто освобождал город, кто восстанавливал город. И директора, и простые люди. И с этого старого кладбища можно сделать музей. Да. Вот вы говорили там о парковой зоне и так далее. И это будет, можно сказать, что и туристический маршрут. Это история Бердянска. Второй вопрос. Все-таки жители поселка 8 марта настрадались об отсутствии газа. Да, обещали 24-го, сегодня уже 27-й. Далее, напряжение очень низко. В субботу и воскресенье напряжение отключали. Да, поэтому люди меня уполномочили, так, выяснить этот вопрос. Когда же все-таки на поселке 8 марта поменяют трансформаторы, чтобы не было такого низкого напряжения? Обращались и к Бакаю, к Чепурному. Бывшим начальником РЭС никаких сдвигов нет. Я прошу вас этот вопрос, да, поставить на контроль, так, и поговорить с руководством электросети. И третий. Когда проходишь по улицам нашим и видишь, что заброшенное здание, как-то не по себе. Вот бывшее здание Дармаша. Это проспекты и улица Дюмина. Там была воинская часть. Воинская часть куда-то уехала. Окна побиты, выдранные рамы, так, бесхозяйственность. Это как идти на Дармаш, угол. Дальше, бывший детский садик, да, который находится, ну, в старое время, так, именно до революции там был городской сад, это за каналы. Хорошее помещение. Тоже там помещались помещалась воинская часть, машины. Сейчас куда-то они переехались, осталось бесхозное, одни собаки бегают, так. Да. Поэтому надо взять на контроль и это здание. И третье. Пятое. И хорошее здание бывшего проектного института, который находится там вот по улице, ну, к стадиону, это улица Республики, по-моему, была. Карла Маркса, Роза Люксембург. Да, вот это здание, оно что же, понимаете, со временем, так, оно обветшает, так и придет негодность. Надо это дело взять под контроль. Вот эти три пытания. И колишнюю вечернюю школу. Да. Планували одне, інше, третє, нічого. Архітектура, є у нас відділ архітектури? Все є, швидко відповідаю. Так, старе кладовище. Кладовище. Да, я переговорю з нашим керівником цього комунального підприємства щодо там порядку, мусору, всього інше. Тут ви праві, це треба нам робити, дивитися, скільки там є можливостей, але треба робити. 8 березня відключали електроенергію. Не відключали. Ми заборонили рішенням ТБЧС виконувати любі роботи, не пов'язані з аварійними. Тому вони ніяких робот не проводять і не будуть проводити, поки останній клієнт міста Бердянська не отримає газ. Там була аварійна ситуація, вони півдня до 18-ї години не могли знайти, де у їх замикають на землю одна фаза. Шукали, не могли знайти, потім знайшли, 18.30 подали електроенергію. Наше, не наше, а обленерго
на цей рік має велику інвестиційну програму, бо вам про це розповідали, ви знаєте про це. От, і вони дуже багато вже замінили. Але зараз призупинили ці роботи до закінчення робот на газоводі. Далі. Заброшене здання біля Дармаша. Я не знаю, чиї зараз воно власність, треба розібрати. Ну, це не наша власність. Це останнє, наскільки я пам'ятаю, це було у користуванні БІПом. БІП займався. Давайте я виясню, чиє воно. Воно точно не комунальне. Здання за канавою, там, як ви кажете, перша лінія, це наша будівля. Там колись була рибінспекція, потім були пограничники. Ми знаємо, там на минулому тижні була наша комісія. І ми думаємо, що з ним робити, як його використати. Поки у нас ідей нема. Але треба його зберегти, щоб його не розкрали. Ми цю проблему знаємо, нею займаємося. Будівля «Запоріжгражданпроект» – це будівля не наша. «Запоріжгражданпроект» – він працює, там є люди, і директор там Мезенців, ніхто. Тому воно не рушиться, а живе і здорове, і ми ж не маємо права лізти в чужу власність. І вечірня наша школа на проспекті. Ми біля неї танцюємо, вже не знаємо, що робити. Але є закон. Її каже, що з цими будинками не можна нічого робити, оскільки це школа, у нас так вона числиться, і можна тільки для цих цілей використовувати. Ми давно вже продали або знайшли яке інше її, використання. Тому останнє, що ми розглядали, це можливість через грант, от займалась Василь Чишина, розмістити там такий реабілітаційний центр і прив'язати його до навчання і всього іншого. Але остаточного рішення нема. Ми повинні використати в інтересах громади. Відповів на ваші 6 питань. І я продовжую. Сьомий. Ми говорили о кінотеатрі юності. Пам'ятаєте? Він проданий давно за 60 тисяч доларів. От ми з вами этот вопрос подняли, я не знаю, може були зв'язані з цим владельцем, але там почали ремонт. Я підійшов к ним, я говорю, ви хто? Де ваш керівник? Я хотів з ним лично побалати. Угу. Так? Він каже, та керівника нема, але ми да, робимо. Там, конечно, погнило все, да, но факт то, что так, угу. Да, они занимаются этим. Молодцы. Это только положительно, поэтому да. Надо поднимать. А я пропоновал это сделать еще в 2005 году, але сессия проголосовала против. Ну, это... Сказала, что там кино будем дивиться. Кино, да. Да. Ну, надивилось, что все же не было. Будинок побуду? Будинок побуду ми збирали вже велику нараду, і ми зараз будемо заказувати проєкт. Наш мій заступник Муха поїде в Маріуполь, Мелітополь, в Запоріжжі він вже дивився, ми хочемо зробити там наш, ну ми назвали так вже, багато назв є, центр комунальних, адміністративних і соціальних послуг. Зараз це називається, от в Мелітополі таке вже відкрили, вони його назвали «Дія», то, що в телефоні, знаєте, всі послуги. Ми вже збирали всіх потенційних наші служби, які там можуть розміститися, починаючи з єдиного офісу, якому треба нове більше приміщення. Ми зараз вивчаємо і будемо заказувати, і сподіваємося, що ми на це знайдемо гроші або в ДФРР, або у Європейського банку. До нас приїжджає через місяць керівник цього Європейського банку, Дженерік його звуть, буде відкривати направді той об'єкт, де будуються квартири для наших лікарів, переселенців. І ми такий об'єкт зробимо обов'язково. Я сподіваюся, всі це підтримують. Да. Чуть-чуть уточніть, Валерій Олексійович, а баланс, на балансі у кого цей дом буде зараз знаходитися? У нас це комунальна власність. Комунальна, да. Може, я пропустила. А вопрос у мене другий. От ця ситуація, коли було скоплення російських військ на границі з Україною, угу. Всі ж були в паніці, нікому не секрет. Читателі наші в тому числі. Що стосується нашого міста, газ чуть-чуть перекрив цей накал, але вопрос залишається з бомбоубежищами зараз. Як ситуація в місті обстоїть? Надо їх проверить, не надо. У нас була комісія, все перевірено, є акти. Сьогодні я цей документ, акти перевірки надав своєму новому помічнику Солошенко.
І я вам скажу, що ми зібралися, от коли ж ми зібралися на минулому тижні, і прийняли рішення про утворення Ради оборони міста. От, почали готувати перелік учасників, і як тільки ми цю роботу розпочали, ввечері вже Шойгу заявив, що вони відводять свої війська. Відно знали про це і перепугалися. Іншого пояснення я не можу знати. Олександр Солошенко буде відповідати за Раду оборони міста, так? Ні, Раду оборони буду очолювати я, а він у мене помічник по оборонній роботі і співпраці з правоохоронними і силовими структурами. І цей перелік оприлюднити, ну, бомбосховищ потрібно? Да, він є. Я його, ви можете подивитися. От тільки сьогодні утром я його розписав до Солошенка, ви можете у нього подивитись там, буквально може завтра. Воно десь там ходить зараз у переписці. Да, будь ласка. Валерій Олексійович, декілька місяців тому, можливо, взимку точно не пам'ятаю, говорили про турецьких інвесторів і що навесні в Туреччині буде проводитись певного роду не саміт, а презентація Бердянська для турецьких готельєрів, яким презентують і будуть показувати перспективи участі в розвитку курортного сектору Бердянська. Буде проводитись, не буде, якщо буде, то проводити. Ну, знаєте, я не наполягав на чому, це була як пропозиція, оскільки зараз там комусь їхати у Турцію і там пританцьовувати, ніхто за це не заплатить, не міська рада. І якщо я поїду або мої заступники, скажуть, поїхав на море, там, ну, ви знаєте цю нашу історію. Ми, головне, чим займаємося з турками, це нашою цією площадкою, яку ми називаємо, там, технопарк. От. І там процес у нас іде. Ми вже маємо 5 інвесторів, які у нас реєструються в місті Бердянську. У нас є вже конкретні фамілії, конкретні структури у Мухи, у Юрія Миколаєвича. І ми від їх збираємо дані щодо їх підприємств, їх мощність, там, яку їм треба потребляти електричну, скільки води треба, скільки газу, бо нам же треба за наш рахунок збудувати туди всі сеті комунікації. Це такі умови. От. Коли ми посчитаємо всі ці мощності, ми будемо знати, скільки буде коштувати це будівництво, і тоді я поїду в Мінрегіонбуд, де у нас є усна домовленість з міністром Чернишовим про те, що нам на це дадуть гроші. І це нам дасть 2000 робочих місць в місті Бердянську. От це мені здається набагато важливіше, ніж їхати мені там на презентацію в Турцію. А про які підприємства йде мова? Перше у нас є це масло, ну, не так, переробка соняшника на олію, потім все, що зв'язано з продуктами харчування, скажімо так. Ви можете у Юрія Ніколаєвича більш детальніше запитати, якщо вам цікаво. І будівництво там підприємства по виробництву муки. Все таке екологічно чисте і для нас з вами приємне. Там не буде нічого хімічного і такого грязного. А хоч приблизно скільки робочих місць має там? Я сказав 2000, так, по розрахункам 2000 робочих місць. І чому ж повернутися до теми тендерів? Ви казали, що мало учасників на дороги та на благоустрій, а от, наприклад, проводилися тендери на пожежну сигналізацію для шкіл, і там було 15 учасників, але їх відсіювали, є скарги до антимонопольного комітету, який поновлює їх, ну цей процес забуксував. Да. Велика проблема з кадрами, це я вам вже казав. Та людина, яка займалася цим тендером, вже відсторонена, вона ніколи більше не буде займатися тендерами, бо вона дуже непрофесійно цим займалася. Я фамілію не пам'ятаю, якщо... Ну, там вже і нова людина, і вже через неї скасовані тендери. Ні, там не нова людина, тільки тендери об'явлені. Ту людину ми звільнили, а відсторонили від цього. І наше головне завдання, чим ми зараз займаємося, це переходимо до уповноважених осіб, або якось там вони інше, по-іншому будуть займатися, чи це люди, які будуть займатися цим професійно. У нас такі ж проблеми є і там у міській поліклініці, де ми, у нас там ну, працівник, який поняття не розуміє, що таке будівництво, розробляє тендерні процедури, їх подає, потім їх скасовують, судяться, і цілий, виходить, цирк, і робота стоїть. Тому для нас це велика проблема, я вам про це сказав.
Наше завдання, щоб все було швидко, професійно і без порушення законодавства. Це я вам гарантую. Але на цьому путі у нас є проблема. Малокваліфіковані кадри. Більше проблем нема. А в продовження теми про малокваліфіковані кадри, в принципі, така теза вже звучала неодноразово. А в цьому контексті хотілося б почути вашу оцінку з плином оцих декількох останніх місяців роботи. Вже можна було визначити, наскільки ефективно працюють ваші заступники. Дайте оцінку своїм заступникам, на вашу думку, наскільки вони... Вони дуже стараються. Дуже стараються. Набувають шишок. Роблять помилки, як і я, як і ви. Але міцніють і набирають мощі і бажання в роботі. У їх є одна дуже добра черта у всіх. Вони відповідальні і вони порядні люди. Ніхто з їх не переступить закон. Валерій Олексійович, давайте поговоримо о молодежі і спорті. Давайте. Да, от я побував на стадіоні «Торпедо». Це наша юність там проходила і дитинство. Да. І рядом же спортзал, і так, є у нас комітет в місті по молодежі і спорту. Чому стадіон «Торпедо» не віддати молодежі? Пусть там потренують, наводять порядок. Від спортсменів у нас багато, різних направлень, так? Отдать этот стадион молодежи и участникам спорта. Пусть наводят порядок там, да, пусть там играют, танцуют, что хотят, но факт то, чтоб там был порядок. Все гниет там, да, зарастает, там должен быть хозяин. Цікаво. Наша ідея – знести його, щоб його не було більше, бо його не можна використовувати як стадіон. Запускати всередину людей і молодь неможливо, бо там хтось вб'ється, там все поломане, нікуди не гоже. Зайти на територію, бігати по дорожці, будь ласка, там бігають і ходять. Наше завдання – зробити проєкт. Ми условно називаємо це спортивний парк, де буде футбольне поле, волейбольне, баскетбольне, бігові дорожки, пішохідні алеї, велодорожки і багато зелені, більше нічого. Туалет і, може бути, одне кафе для мамаш з колясками, з дітьми. У нас є така проблема, я хотів сьогодні вже от написав, а потім зачеркнув. Такий восьмий пункт називається «Проекти». Хотів вам про це розказати, але я переживаю, що мало часу. Мабуть, це треба окремо поговорити. Ми останні два тижні займаємося проектами для подачі їх от в ДФРР і в Європейський інвестиційний банк, бо часу дуже мало. Там визначені сроки. Ми зараз використовуємо ті проекти, які були, які нам достались від минулої влади. Вони різні, ці проекти. Але їх треба доробляти, треба гроші, щоб їх актуалізувати, бо вони старі, все змінилося. Вони некачественно, деякі зроблені, деякі. От вчора в мене була розмова з замміністром молоді і спорту Сіменовим по нашому льодовому дворцу, який же ми все-таки дуже хочемо, щоб в Бердянську збудувався. Але вони мені кажуть, ребята, а що ж ви такий проєкт зробили, в якому нема, тільки крім льодової арени, нема зовсім нічого. Там повинні бути ще зал там для волейболу, для баскетболу, легкоатлетичний якийсь, для боксу під однією кришою. Тоді він багатофункціональний, і тоді він піде. І всі знають, що мінімальна кількість місць для того, щоб він був таким республіканським – 500 місць, а в нашому заплановано – 415. Розумієте? Тому у нас проблема. Ми зараз будемо подавати і доробляти всі ті проєкти, які нам достались у спадщину. А от розробляти нові – це треба нові гроші, нові ідеї, треба час, і це вже буде тільки на наступний 2022 рік. А от які проєкти? Я, нема часу. Давайте, може, на наступному я вам розкажу про проєкти. Дуже багато. Добре? Ну там має бути хазяїн. От хазяїн. От хазяїн, коли ми збудуємо, буде хазяїн. А зараз там нема нічого. Ну його розтягнуть. Та хай розтягнуть, його зносить треба. Зносить і вивозить на свал. Валерій, да. Вже пішло сонечко і, мабуть, люди вже можуть приїжджати до Бердянська. Чи будуть потяги ширше? Бо колись, кілька років тому, завдяки народному депутату, тут домоглись щорічного Київ-Бердянськ, слава Богу.
а от влітку там декілька додають. Але цим теж треба. Я читав інформацію з нашої Укрзалізниці, де вони пишуть, що буде цей потяг. І що мене здивувало, я, може, я чогось не зрозумів, там було написано, що вони працюють над тим, щоб Інтерсіті ходив в Мелітополь і в Бердянськ. Ну, коли я в 2014 році очолював обласну адміністрацію, то тодішній міністр інфраструктури нам дав такий потяг, якщо ви пам'ятаєте, два вагони, типу Інтерсіті, який був дізельний, і він їздив з Запоріжжя до Бердянська. Ну, потім я пішов, його забрав. Може, вони це мали на увазі, але це було теж дуже добре, бо він був з кондиціонерами, з туалетами, комфортабельний і швидко їхав. От. Тому я сподіваюся, що у цьому році не буде гірше, ніж у минулому році. Людей, наскільки я знаю, от спілкуюсь з підприємцями, ну, наскільки мені кажуть, на ці травневі свята дуже багато вже забронювали в Бердянську. Але потяг лише Київ. А от як влітку там з декількох міст до нас їдуть. У нас же проблема, ви знаєте, яка, да? Я знаю. Знаю. Але от. Ж взагалі цим треба ж. А вони нам кажуть, як, от коли я був міністром, да? Ви пам'ятаєте, я вам розповідав, він мені, я ж там йому такого листа теж залишав, він мені сказав, будемо дивитися, якщо буде спрос, так ми обов'язково дамо, але пустий потяг їздити не буде. Так що, якщо туристи будуть замовляти, і буде така, динаміка, то вони, мабуть, запустять. Ну, подивимося. Спочатку хай хоч київський їде. Ну, для цього треба, щоб туристи були, треба навести порядок в городі. Звісно, що ми робимо? Убрати бомжей з вулиць, так, собак, да, вичистити город. Так, да. Да, будь ласка. Такий вопрос теж, що от на вихідне, многі, мабуть, на кладбищах побували. Предваряють наше кладбище, кладбище для животних. Все об этом знают, оно незаконное. Есть какая-то, может нет, но появится у вас мысль выделить где-то землю, чтобы это было законно, потому что люди своих питомцев-то тоже нужно где-то им покой обретать. Разрастается так же, как и человек, ну, как и людское. Якщо ви чули, на минулому виконкомі у нас виступав наш директор ритуалу, сказав, що нам для людей залишилось на два роки місто. От. Але це питання, яке ви задали, треба його вивчати. Я його собі записую. Будь ласка, ще. Давайте ще 5 хвилин і будемо закінчувати. Якщо дозволити, ще одне питання про кадри. В принципі, розкажіть, яка ситуація зараз на центральному ринку у зв'язку з тими подіями, які відбувалися з директором, хто керує, які управлінські рішення кадрові приймались міською владою, чи вони приймалися? Ніяких ми не можемо приймати ніяких рішень, оскільки нема рішення суду. Ми отримали рішення суду, воно у нас є, воно не таємне. Там написано про міру пресечення, але там не написано, що відсторонити керівника. Ну, ясно, воно ж не стосується взагалі центрального ринку. Да. Так, я розумію. Тому у нас нема ніяких підстав проводити там якісь зміни. Виконують обов'язки, там його заступник. Забув фамілію, вибачаюсь. Ткаченко? Ні. Який Лєва? Був заступником? Лєва? Я вибачаю, не знаю. Він приходив до мене, ми з ним розмовляли про те, як там треба наводити порядок. Зараз ми зустрічалися, але я фамілію не запам'ятав. Все, ніяких інших рішень ми не можемо приймати. Так. Да. А питання, що є? Так. От півдеться в газеті читали, що вийшов із строя апарат в очовій болезні 3 роки назад. 3 роки назад. І зараз, да, Буханова, Гергіїв, Цуканов, да, такі активні, да, щоб цей апарат заработав. Ну, це положительно. А що ж ви раніше робили? Давайте я вам про цю проблему два слова. Там наші фахівці сказали, що є можливість за 1 мільйон з чимось придбати цю техніку, яка дасть можливість допомагати людям. У мене була домовленість з бюджетним комітетом Верховної Ради про те, що вони нам допоможуть
на придбання отої дорогостоючої дуже техніки, так як коштувало там 10-12 мільйонів. Але вийшло так, що ці елементи чи деталі робить тільки Росія і більше ніхто, бо це дуже стара техніка. І її ніде не можна придбати, окрім як Росія, з Росією немає ніяких відносин. Тому ми будемо пропонувати депутатам придбати той перший елемент за 1 190 000, здається мені. От. І це вже буде полегшення для людей. А потім нам треба займатися тим, щоб шукати гроші і придбати сучасну техніку для допомоги онкохворим. От такий виход на сьогодні з цієї ситуації. У нас є партія «Опозиційний блок», є. Угу. І от секретар Свідла, да, там активний чоловік в цій партії. Чому не попросити Бойка і всіх остальних, пусть не йдуть навстречу так, городу і хоч якусь частину грошей виділити. Люди страждають, я знаю, що це така, що це за болезнь. І їхати туди. Ну, я не можу тут відповідати за тих людей, кого ви називаєте. Свідла не в опозиційному блоці, він в іншій партії. Неважливо. Це ж не партійна проблема. Це проблема, яку треба вирішувати нам. Ми нею займаємося, ви бачите. Є різні варіанти. Ми її зрушили з місця. Я впевнений, що ми знайдемо рішення, щоб допомагати цим людям. У мене пропозиція закінчувати нашу зустріч. Велике вам спасибі. Зі святами вас наступаючими. Всього вам самого доброго.